Росія залучила до бойових дій недостатньо оснащені підрозділи оперативного резерву. Аналітики Американського інституту вивчення війни повідомили, що окупанти відправили недостатньо оснащені підрозділи, які спочатку мали діяти як оперативний резерв. Росія до сих пор діє лекалами Другої світової війни. Вони створюють прорив, или создают плацдарм, выступ, вклинение в нашу оборону, и потом туда вводят свежие силы. То есть не те силы, которые прорывали оборону, потому что они несут потери, а свежие силы из числа резерва вводят в бой для наращивания усилий. Так действует российская армия. И вот для этого нужны оперативные резервы, которые не участвуют в боевых действиях до определенного моменту. Але зараз Росія дійшла до того, що оперативних резервів у російської армії просто немає. Не хватает людского ресурса, как бы это ни звучало удивительно, при таком мобилизационном запасе в 15 миллионов, это минимальная цифра, которая звучит при оценке МОБ резерва Российской Федерации, вот, у них не хватает людского ресурса для формирования новых подразделений. И навіть ув'язнені лише частково змогли вирішити цю проблему. Популярность войны резко падает, резко. Они пытались решить проблему за счет заключенных, частично они ее решили. В России больше около полумиллиона находится людей в местах лишения свободы. Так вот, масштабы, представьте масштабы чистки этих колоний заключенным, если они закрыли 57 колоний, они закрыли из-за отсутствия тех, кто там должен сидеть. В березні 2024 року військовий оглядач Константин Машовець заявив, що російське військове командування планує оснастити полки лише до 87% від необхідної за доктриною кількості озброєння і техніки. А все тому, що з мотострілецької бригади російське командування вирішило зробити дивізії. І то не до кінця укомплектовані. Не добились повного комплекту цих полків. И продолжали их доформировать. Задача этого резерва была как раз вот то, что я рассказывал в начале, входить в прорыв нашей обороны. То есть они собирались прорвать нашу оборону и вводить в бой свежие силы в виде этого резерва. Але, мабуть, очікування Росії не справдились. І тепер ці самі резерви, за словами Константина Машовця, командування Росії достроково перекинуло на турецький напрямок. Хоча цей резерв призначався для Покровського. Когда мы начали на турецком направлении наносить существенные потери российским войскам, ничего не оставалось российскому командованию делать, как ввести в бой резервы преждевременно, не в прорыв, а просто ввести в бой, потому как больше неким было атаковать наши позиции. Інформація про те, що деякі полки Росії були розгорнуті для бойових дій раніше, може свідчити про те, що командування Росії відстало від передбачуваного графіку укомплектування і не змогло оснастити ці підрозділи наповну. Але чи це так? Вона і є така ситуація. У них процент укомплектованості чуть більше 80%. Процентов по личному составу, а по технике около 50%. Недоукомплектованные части, недоформированные части не прошли полный курс обучения. И не прошли, самое главное, в обучении войск, это боевое слаживание подразделений. Наскільки з такими мегапідготовленими дивізіями Росії легше у бою? Поэтому их действия могут быть несистемными, хаотичными, несорганизованными между подразделениями, что приводит к низкой эффективности их применения. Единственная проблема с такими частями – это количественные. То есть нашим войскам придется их перемалывать в тех мясных штурмах, в которых их будет кидать российская команда. Те, що в Росії не вистачає людей і не вистачає зброї, помітно вже неозброєним оком. А ось як далі Путін і всі його друзі будуть заманювати людей на вірну смерть – це цікаво.
Адже у Татарстані Росія вже побувала. І тепер там хочуть залучити до війни нових жителів республіки.